Так, мені підказують, що вже пані Валентина у нас є на зв'язку. Хлопці, це 16-й рядочок. Так. Пані Валентино, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене звати, громадське телебачення турбує. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам якісь подробиці стосовно того, що будівлю, в якій знаходиться благодійна організація «Фонд Крим» і Меджліс кримськотатарського народу будуть продавати на відкритих торгах і чому, власне? Ну, ви знаєте, я б говорила зараз не про якісь подробиці з цього, тому що, ну, я думаю, що слухачам і глядачам дуже важко буде сприймати всі ці розмови стосовно судових там нюансів. Але якщо можна взагалі стосовно Криму говорити що-небудь про правову площину, то тут варто було б зупинитися саме на цьому. За яким законом збираються реалізовувати майно, яке одним позовом хочуть і вилучити, і продати? Ну, це нонсенс взагалі. Взагалі в Криму на сьогоднішній день іде ціла кампанія відбирання власності, приватної власності, яка належить організаціям, установам чи підприємствам і навіть фізичним особам, так? Яка взагалі ніяк не коригується, не пересікається, що називається, і це законодавством тої ж Російської Федерації, іменем якої начебто ці всі дії вчиняються. Що я маю на увазі? Мова йде про так звану націоналізацію, так? Тобто відбирання у власника якогось майна і виставлення його потім на аукціоні. До речі, ще жодного аукціону ніякого в Криму не було, в тому числі і земельних. Поза цим. І передача його начебто державі, і потім реалізація для погашення якоїсь там недоведеної заборгованості. Так от те, що в Криму відбувається, ніякого відношення до націоналізації, як це прописано в законодавстві Російської Федерації, немає абсолютно. Бо єдиний закон, у якому врегульовано це поняття, окремого закону по націоналізації немає в Росії. Однак є цивільний кодекс, в якому чітко написано, що націоналізація – це процес, під час якого держава повністю покриває збитки власника, у якого таким чином вилучили це майно. Тобто, якщо державі для якихось цілей потрібне якесь майно, то вона його викупає, по суті, примусовий викуп, і повертає людині там, чи організації, чи підприємству усі збитки, включно із повною вартістю цього майна. Те, що сьогодні відбувається в Криму, цілі підприємства, такі як «Кримхліб», яке постачається найбільше виробник «Кримхліба», да? Те, що там йдуть зараз так звані націоналізації майна, яке належало і державі Україна, і окремим організаціям, і профспілковим організаціям, тобто колективне майно, а тобто приватна власність, вилучається все, що називається вам націоналізації, то з тим же законодавством Російської Федерації це не має нічого спільного. Це просто розбой. Саме натуральний, де під виглядом там якихось потреб громади чи государства Республіка Крим, да, вилучається якесь майно, яке потрібне. І якщо дозволите, я ще один буквально момент скажу, з чим це все пов'язано. Зрозуміло, що те, що стосується фонду Крим, там про фонд Крим взагалі це просто можна сказати зрозуміло. Якби там не було на цій території цього приміщення Меджлісу кримськотатарського народу, то до фонду Крим може до руки і не дійшли у людей Аксьонова. Але оскільки там був Меджліс, то зачистка має бути повною. І це ми спостерігаємо не лише в Сімферополі, а й в тих інших регіонах і районах, де Меджліс там орендував разом з якимись громадськими організаціями, об'єднаними якісь приміщення. Ми це бачимо по Бахчисараю, так само і в Сімферополі. Тобто це йде зачистка. Другий момент, що стосується взагалі ставлення до всіх кримськотатарських організацій, які на сьогодні є. Росії не потрібні кримські татари, як організована громада в Криму, тому що Крим на сьогоднішній день – це величезна військова база і таке вредне населення, да, як кримські татари, які добре зорганізовані, які у більшості свої не сприймають анексію, звичайно, усі зачатки чогось організованого будуть знищуватися. Це просто ще один, скажімо так, ще один такий крок у цьому напрямку. Тобто, якщо резюмувати, то, в принципі, зараз
Влада, так звана, в Криму вирішує свої бізнес-питання, та, і переслідуючи свої бізнес-інтереси, вбиває одним пострілом двох зайців, тобто з одного боку притискає кримсько-татарський народ, а з іншого боку покращує своє фінансове становище таким чином. Правильно я вас розумію? Звичайно, абсолютно, ви праві, абсолютно, тому що мета, звичайно, це зачистка, але ще при цьому і вирішуються якісь питання, інколи навіть просто шкурні тих людей, які цим займаються, тобто вони якоби ділають благое діло там для Росії, позбавляють від цього вредного населення, насправді ще і переслідують які свої цілі. На сьогодні Крим взагалі це територія, яка може тільки, яка сама на себе не заробляє навіть в тому обсязі, в якому це було до анексії Криму. На 15-й рік затверджено бюджетні показники, ще не бюджет, а бюджетні показники, згідно з якими 75% доходів мають покриватися за рахунок федерального бюджету. Тобто це не те, що дотаційний район, це гіпердотаційний регіон тепер, який набагато дорожче Чечні навіть обходиться. Колись Німцов рахував, казав, що це було дві Чечні. Там уже 3-4, мабуть, 5 скоро буде. Це перший момент. І другий момент те, що дійсно там не працює сьогодні ні виробництво, навіть оборонні підприємства не мають замовлень сьогодні. Немає ніяких інвестицій, окрім бюджетних федерального бюджету. І то не зрозуміло, як вони ще розходуються. Тому, звичайно, таким тільки чином відібрати і спробувати із цього мати якийсь зиск, ну я не знаю. Великих управлінців там на сьогоднішній день поки що немає. Нічого свого також не виробляється. Тому, ну от, добрати, поділіть, можливо, такий варіант також є. Скажіть, будь ласка, ще таке до вас запитання. Буквально днями читав я в засобах масової інформації, що, мовляв, у Криму дуже велика проблема зараз із прісною водою. Чи це дійсно є так? Так, ну це загальновідомий факт. Що ви маєте на увазі конкретно? Питання в чому? Ну там просто якісь жахливі цифри були, що, мовляв, у Криму фактично цієї води залишається на 2-3 місяці, а що далі робити, там ніхто не знає. Ну, може, випаде великий сніг і буде велика вода йти з гір. Ну, це вже природні явища, ви розумієте, ми не можемо. Ну, я думаю, що Київ все одно не допустить до того, щоб там була якась хоча б ознаки гуманітарної катастрофи, тобто питна вода як така. Ну, власне кажучи, у Росії було багато часу для того, щоб цю проблему вирішити. Ну, зрозуміло, це було ще до анексії задовго. Це споконвік було відомо, що Крим не забезпечує себе водою. Так само, як він не забезпечує себе електроенергією, може забезпечити лише газом. І, власне кажучи, в Росії було вже більше півроку для того, щоб якимось чином спробувати цю проблему вирішувати. В тому числі через прості, скажімо так, відносини з Києвом, просто купувати цю воду, але, звичайно, не за ті копійки, за які вона подавалася завжди. Але подати таким чином, настільки тільки Криму потрібно, це навіть буде неможливо, тому що існує Севастополь, у якого там ще додаткові проблеми, да? Існують в південний берег, це страшна проблема, яку просто за короткий термін не вирішиш. Але це було відомо завжди. І це був один із, скажімо так, факторів, який завжди наводився, коли казали, а от Крим стане самостійним. І завжди говорили, в Криму нема своєї води, в Криму немає своєї електроенергії. Ну, власне кажучи, це не новина. Новина буде в тому, яким чином Росія вирішить це питання, як вона каже, самотужки. І були фантастичні проекти і опріснення води, і, не знаю, там, і зараз б'ють скважини, наскільки я знаю, хоча екологи попереджають, що це буде страшний наслідки від цього, оскільки засолення ґрунтів після цього йтиме і так непростих у Криму. Тому, да, проблема. Загальновідомо. Добре, дуже дякую вам за те, що знайшли час.